перевіряють стічну воду на віруси. Уже майже рік, як на Дніпропетровщині працює спеціальний проєкт від міжнародної організації. Його створювали, аби боротися з туберкульозом, але згодом направили проти збудників інфекційних хвороб, таких як ковід. З початком війни доступ до тестування на ковід, на інші інфекційні хвороби, він був дуже-дуже обмежений, а в деяких регіонах навіть і неможливий. Тому не всі люди могли прийти до лікаря, обстежитися на ковід, а епіднагляд за стічними водами – це означає збір даних щодо наявності збудників інфекційних хвороб. Чи є у воді коронавірусна інфекція? Аналізують медики у два етапи. У лабораторії проби перевіряють на наявність вірусу. На даному етапі в цій кімнаті відбувається екстрагування зразків підібраних стічних вод для проведення подальшого дослідження і виявлення вірусної нагрузки саме вірусу SARS-CoV-2. Якщо шкідник є, лаборанти переходять до другого етапу, копіюють ДНК або РНК вірусу, щоб ідентифікувати хворобу. Ми іщемо там ген коронавірусу, який там определенний, N-ген, його ген. Амплификация его находит и копирует много раз. И на каком-то участке как бы фотографирует и выстраивает вот такой красивый график. Такий спосіб дає змогу спрогнозувати динаміку захворювань, впевнений проєктний менеджер міжнародної організації Роман Родина. Влітку, коли не було практично випадків ковід серед населення і концентрації були близькі до нуля, тобто не було циркуляції. Зараз, перед початком сезону, ми вже почали реєструвати, коли ще не було підйому серед населення, вже почали реєструвати позитивну динаміку концентрації SARS-CoV-2 в стічних водах. І зараз вона теж піднімається. Це можна чітко сказати, що десь через 2-3 тижні, місяць у нас буде великий підйом захворюваності на респіраторні інфекції. Наразі проєкт діє у 18 регіонах України, але з наступного року керівники міжнародної організації планують долучити всю країну. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».